Салям алейкум, вітаю, ви на каналі Крим Медіа. Якщо ви не підписані на нас, то прошу вас підписатися, поставити нам вподобайку і написати коментар. Нижче під цим відео ми залишимо посилання на всі наші соціальні мережі, тож, будь ласка, будьте активними і допомагайте нам в просуванні наших матеріалів. Сьогодні ми вийшли на вулиці Києва, аби спитати в українців, які методи боротьби з колаборантами для них є найбільш сприйнятними. Кудись їх подалі, можна? От все. Цих людей фактично ми маємо цю ситуацію, яка складається на сьогодні. Я пам'ятаю ситуацію в Криму, яка була до 2014 року, вона була невтішна. Української культури ми там не поширювали, і люди дуже зневажливо ставилися до нашої культури. Очевидно, що ці люди мають, я не думаю, що ми їх маємо утримувати у своїх в'язницях, хоча вони мають бути засуджені за їхню діяльність або бездіяльність, але їм треба надати вибір. Або вони там все життя проводять у в'язниці за те, що вони довели країну фактично до такого стану, або ж здають український паспорт і їдуть до Росії. Мені здається, найгуманнішим буде це в тюрму їх. Як по мені. Я вважаю, це люди, які не повинні бути в нашому суспільстві. Я з Херсону, та я знаю таких людей. Я вважаю, що це не норма. Вони зраджують свою країну. Я вважаю, що треба буде, коли ми повернемо, відслідковувати з 2014 року, хто там голосував за приєднання Криму до Росії і так далі. Цих людей вже, я не знаю, хай вони до Рашки по Кримському мосту, якщо він буде ще цілий. Вони повинні відповідати за законом. Якась кримінальна відповідальність має бути. Це залежить від ступеню їх співпраці, скажімо так. Виганяти з України або сажати. Якби були не жорстокі, а жорсткі обмеження, і якби були якісь такі прям рішучі дії. Тобто, наприклад, прям виселити, я не знаю, кудись їх діти всіх, хто приїхав з Росії, тому що Росія як країна, яка хоче захопити інші території, вона правильно робила, що вона виселяла українців, заселяла своїх людей. Я вважаю, що треба просто вигнати грубо, щоб вони туди не хотіли повертатися, навпаки, заселяти українців. І ще мій старший брат виказав таку класну ідею, я її підтримую, щоб, наприклад, надати потім військовим після перемоги там житло, ті, які саме за незалежність, такі проукраїнські, і тоді, я думаю, справа може піти набагато швидше. Тих, що я тільки за руський мір, з такими прощатися, тому що ми бачимо, що нічого доброго цей руський мір, він крім насилля і руїн нічого не несе. Тому я за те, щоб при звільненні Криму і окупованих територій Україна показала місцевому населенню, чому з Україною і в Україні жити краще, ніж в Росії.